Страшний сон курця. На прилавках магазинів та вітринах кіосків, які відпускають цигарки, напівпусті полиці. Так, помітили. Давно це вже? Неділі дві-три. Давно, місяць десь як зникли. Продавці нічого не кажуть. А чому ситуація, не знаю. Ну, не цікавився просто. У центрі міста точки продажу тютюну на кожному кроці, але асортимент майже всюди мінімальний. Скільки це триватиме, продавці не знають. Нічого не кажуть, коли будуть з'являтися, бо ніде не можна. До кінця місяця точно коли. Ну, періодично будуть, але не завжди будуть. Буває, появляється. Буває, немає. Буває, знову появляється. Буває, знову немає. Ну так, ви переборюємо. А чого, що не кажуть, що таке? Ділять щось там, олігархи. У Хмельницькому лише в деяких магазинах можна вибрати сигарети. У багатьох торгових точках покупці беруть те, що залишилося. І часто оптом. У чому причина тютюнового дефіциту? Лише здогадуються. Я що знаю, говорять хлопці, що Росія не постачає, вроді. Перебої з постачанням цигарок виникли не лише у Хмельницькому. Сталося це через те, що тютюновий ринок у державі фактично захопила одна компанія-дистриб'ютор – «Тедіс Україна». Саме вона – посередник між закордонними виробниками сигарет і українськими споживачами. Зараз у монополіста проблеми. Він був оштрафований за зловживання монопольним становищем на більше 400 мільйонів гривень. Причому, що 300 мільйонів гривень вже було сплачено. І зараз, наскільки нам відомо, відбувається зміна власника цього, фактично реструктуризація, зміна структури бізнесу. Можливо, перебої якраз пов'язані з цією ситуацією. Ситуація тимчасова, переконані в антимонопольному комітеті. Як тільки дистриб'ютор вирішить усі юридичні проблеми, цигарки з'являться в продажу. А поки курці чекають, ті, хто не палить, тютюновий дефіцит вважають гарним приводом відмовитися від шкідливої звички. Ну, це хорошо, будуть люди менше курити. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Надія Драганчук для інформаційного випуску.